Ми покликані бути світлом, і ми хочемо все, що було в темряві, в прямому і переносному сенсі, винести зараз на світ. Хочу сказати, що для мене це був великий мірі шок, тому що серед ночі в такий спосіб можуть нападати, ну хіба якісь розбійники, аж ніяк не поліція. Вони стукали в будинок, хотіли увірватися з криками «Откройте!», але не представлялися. Полізли по сходах, там у нас є така мансардна кімната, і туди полізли. Почали, бігали, ну я так вже їм потім сказав, ви як біснуваті бігаєте тут. Вони показують нам телефон. Телефон, який, як за їхніми словами, є крадений. Один із старших, я так розумію, їхніх обшукав мого сина. І я приїхав з Закарпаття 4-го числа, це було 6-го години вечора. Відповідно, це на наступний день, в мене все було розписано по годинах, в мене є свідки. Вони вже привезли ту людину, яка була потерпіла. Приходжу, жінка невідома, телефон, перший раз бачу, що це таке твориться. Бо проблема в тому, що навіть де вони показали на нашому подвір'ї, той телефон знаходився. Я туди і близько не підходив. Із-за одного телефона приїхало стільки машин, приїхала собака, тут же через 10 хвилин там прийшла пострадавша. Це мене удивляє, це так має бути хороший сценарій. Все похоже на те, що це якийсь умисел. Це либо ужасний непрофесіоналізм поліції, вот, і цих людей потрібно увольняти з поліції, либо за цим стоїть якесь спланіроване дійство. Хто із вас мені покаже хоча б одну церкву, не московського патріархата, на красній лінії? Назовіть мені хоча б одну. Ну, ради так шутки хоча б. Нету їх. У нас на красной линии имеет право существовать только лишь московский патриархат. Криворожская рада церков вот уже в 2017 году нам 3 года будет. Так вот, за эти 3 года мы несколько раз пытались встретиться с мэром нашего города. И ни единого раза он никак не отреагировал. Если мы равные, то давайте быть равными. Почему? Потому что налогоплательщики являются и мои прихожане, и его прихожане, и его прихожане. Почему мы второго сорта? Почему мы на задворках? Почему земля одному раздается даром, а другим даже покупая не дается? Пусть будут открыты двери, пусть будет диалог у власти со всеми другими церквями.